неділю спортсмени та спортсменки підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. А так можна було? Рівненський Верес у домашньому матчі здобув найбільшу перемогу у сезоні. Насправді там нічого такого особливого не було. Три матчі за 6 днів. Рівненський Кардинал зіграв із Ураганом та двічі із Енергією. Чи є чим похвалитися? Непоганий матч зіграв, але хотілося б перемогти. Легка прогулянка. Чоловіча баскетбольна команда Рівне вдома знищила Київбаскет. Всі розуміють, до чого ми йдемо, що ми хочемо. Що роблять українські спідвеїсти у Польщі? Та як це має допомогти розвитку спідвею в Україні? Сьогодні про це будемо говорити із Сергієм Головнею, керівником Рівненського міського спортивно-технічного клубу. Дочекайтеся лише у Спортміксі. Наш Марко Левішин, вихованець найкращий нашого клубу, майстер спорту міжнародного класу на афіші змагань в Польщі. Це досягнення. Найбільша перемога у сезоні. Рівненський Верес на домашньому «Авангарді» розгромив столичну «Оболонь». Команда Олега Шандрука видала чи не найкращий матч сезону. І що найприємніше, зробила це тоді, коли було найбільше потрібно. Про 3 набрані пункти, які відчуваються як 6, у матеріалі далі. Боротьба за УПЛ триває. Рівненський Верес вдома приймав столичну «Оболонь». Пивовари перед грою випереджали рівнян на 2 пункти у турнірній таблиці. Команда Олега Шандрука протягом тижня готувалася у посиленому режимі. Усі розуміли важливість прийдешньої гри. Тренерський штаб готував сюрприз, а гравці налаштовувалися на бій. З несподіванок номінально центральний оборонець Василь Курко піднявся в опорну зону і вперше зі старту з'явився Денис Янаков. Через тренувальний процес ми все бачимо, ми даємо можливість всім бути задіяними, і вони віддячують на футбольному полі. Гра розпочалася із шаленого натиску господарів. Він привів до пенальті, яке заробив Янаков. Орендований у Полісся гравець сам взявся виконувати вирок арбітра. 1-0 на 6-й хвилині матчу. Це взяття воріт перше для футболіста у футболці Вереса. Не встигли гості розвести м'яч у центрі, як стрімкий контрвипад рівнян приводить до другого забитого. Щоправда, офсайду Гайдучика. Втім, другий гол – питання часу. Валерій Кучеров знаходить у штрафному Гайдучика і Микола вганяє м'яч у сітку. 2-0 на 30-й хвилині. Нападник Вереса перериває безгольову серію, яка тривала 7 матчів. Востаннє футболіст забивав наприкінці листопада минулого року у ворота металіста 19-25. Для Миколи це лише другий гол у чемпіонаті цього сезону. Звичайно, робити хет-трик, але перш за все, слава Богу, що ми виграли. Перша гра така після довгої паузи, я не забував, тому слава Богу, що забив один і допоміг команді. Програючи у 2 м'ячі, «Оболонь» відповіла своїм супермоментом, але рівнянам пощастило. Господарі у наступній атаці також вибачили супернику. Гайдучик не зумів замкнути простріл на даній стійці. Під завісу тайму знову нападник Вереса у центрі уваги. На цей раз забракло влучності. Відтак 2-0 після 45 хвилин. Наш враг – це ми самі собі. Тому як би, такі дитячі помилки в прем'єр-лізі, як би, звісно, не прощають. Початок другого тайму видався тривожним для Вереса. «Оболонь» створила свій найнебезпечніший момент у грі. Спершу виручив пас, а опісля Єгор Прокопенко не влучив по воротам. Після цього епізоду голкіпер Вереса Євген Паст вхопився за коліно, втім, ще відіграв більшу половину тайму. А опісля гравця змінив Богдан Когут, який, до слова, зіграв ювілейний 50-й матч у рамках УПЛ. З 58-ї хвилини гри Олег Шандрук освіжив фланги атаки, вийшов Дахновський та Шарай. На 61-й хвилині Кучеренко влучає у стійку, а Гайдучик марнує свій 3-й момент у грі. Верес намагається забити в 3-й, але м'яч вперто не лізе у ворота. Морозко, який змінив Гайдучика, приклався метрів з 25. Стійка. Та все ж в 3-й господарі забили. Яго Сікейра красивим обвідним ударом підсумував усі старання команди. 3-0. Верес здобуває свою найбільшу перемогу у сезоні. Насправді там нічого такого особливого не було. Ми чуть просто розвернули трикутник всередині, і це не поміняти щось. Там, ми не перейшли на гру в 3 центральних захисники, чи щось там видумали особливо. Ні, ми поміняли трикутник трішечки, скажімо так, більш атакувальним його зробили. І насправді сьогодні це виглядало непогано.
Цікаво, що у складі Оболоні увесь матч провів екс-голкіпер Вереса Артем Кичак, який свого часу програв конкуренцію Коготу. А також увесь другий тайм за пивоварів відіграв Віталій Груша, уродженець Острощини. Десь команда суперника були налаштовані більш по-бойовому, більш агресивні. Десь агресії не вистачало у нас. Але що маємо, то маємо на даний час. Старалися, налаштовані, але десь не вийшло. Бачимо, не наш день сьогодні був. Після перемоги Верес набирає 19 очок і обходить Оболонь у турнірній таблиці. Стало відомо, що голкіпер Вереса Євген Паст пропустить щонайменше 6 місяців через ушкодження коліна. Після поглибленого обстеження лікарі діагностували у воротаря розрив хрестоподібної зв'язки та ушкодження меніска. На футболіста чекає операція та щонайменше півроку відновлення. Бажаємо голкіперу здоров'я та швидше повернутися у стрій. Без Євгена Паста Верес готується до виїзного матчу у Черкаси в гості до ЛНЗ. Майбутній суперник, як і Верес, кілька турів раніше зумів відібрати очки у «Динамо». Гра у Києві завершилася за рахунку 1-1. Наразі команда Олега Долуба на 9-му місці, у черкасців за 23 матчі 26 набраних очок. Це на 7 більше, ніж у Вереса. У першому колі колективи розписали нульову нічию. Варто додати, що за ЛНЗ виступають екс-вересівці – це Сергій Шестаков та Геннадій Пасіч. Найбільше за черкасців у цьому сезоні забили Максим Прядун, Владислав Наумець та Сергій Шестаков – по 3 м'ячі. У Вереса теж найкращі голеудори із 3 забитими – це Марко Мурвальєвіч та Яго Сікейра. Загалом клуб із Черкас не може похвалитися великою результативністю, як і Верес, до речі. В ЛНЗ 22 забитих, у рівнян на один менше. Разом із тим ЛНЗ менше пропустив 27 м'ячів проти 33 у Вереса. На нас чекатиме цікаве протистояння. Перервали триматчеву серію без перемог. Юнацька команда рівненського Вереса здолала однолітків із київської Оболоні. На 8-й хвилині Верес заробив пенальті, але вирок рефері не зумів реалізувати Роман Ковалюк. Опісля рівняни пропустили. Трапилося це під завісу першого тайму. Вересівці не дограли при кутовому. В свої м'ячі колектив Станіслава Опілкова приберіг на другий тайм. Відновив рівність Ігор Вороб'як, результативно завершивши цікаву атаку Вереса. А от вийшли господарі уперед не без долі везіння. Дмитро Годя пробив потужно, але по центру. Втім, із таким ударом голкіпер гостей впоратися не зумів. Крапку у матчі поставив Орест Левський, замкнувши навіс на дальній 3-1 у матчі із столичною Оболонню. Цікаво, що гол Дмитра Годі став 8-м для гравця у юнацькому чемпіонаті. Наразі футболіст на 8-му місці у гонці бомбардирів. До слова, 5 голів Дмитро забив із пенальті. Ми продовжуємо грішити дрібними помилками. Замість зберегти м'яч, 5 чи 6 разів сьогодні передачі просто в аут робили. Треба, мабуть, спеціально вчити когось ці аути вкидати. Ми знову не забили пенальті. І це не майстерність, це вже в психології десь закладено. Радує, що ми ці 11-метрові заробляємо, загострюємо гру, створюємо багато. Над виконанням працюватимемо. Сьогодні задоволений якістю гри, самовіддачею. Суперник нам серйозних проблем не створив, окрім влучання в поперечину наприкінці матчу, сказав Станіслав Упілков клубній прес-службі рівненського Вереса. Після матчів регулярного чемпіонату, як в УПЛ, так і в юнацькій лізі, тренерський штаб Вереса організував в команді товариську гру проти володаря Кубка та бронзового призера Волинської області футбольного клубу «Тростянець». У народній команді пояснили, що участь у цьому поєдинку взяли гравці, які не брали участі у вчорашньому матчі чемпіонату проти Оболоні, а також ті, хто в тій зустрічі виходив на заміну. Були задіяні також футболісти юнацької команди «Червоно-чорних», зокрема із «Молодіжки» участь взяли захисник Кузуб та півзахисники Годя і Лепський. Верес спокійно переміг опонентів з рахунком 4-0. Відкрив рахунок Мурвальєвіч, дублем відзначився Шастал і один гол на рахунку Ореста Лепського. Шалений графік. Рівненська футзальна команда «Кардинал» за 6 днів зіграла 3 матчі екстраліги. Зокрема, 3 квітня в Івано-Франківську хлопці Євгена Ланка зійшлися у двобої із лідером чемпіонату «Ураганом». Колектив із Рівного пропустив по 3 м'ячі у кожному з таймів. Відповісти кардиналівці зуміли лише один раз. Гол престижу на рахунку Владислава Сорокіна. Через 3 дні після гри інша баталія. У гості до «Кардиналу» приїхала львівська «Енергія». Аби двічі не кататися, вирішили зіграти 2 матчі поспіль. Чи є чим похвалитися рівнянам?
Західноукраїнське дербі. Львівська енергія у рамках 27-го туру екстраліги із футзалу приїхала до Рівного, аби двічі не кататися, вирішили зіграти два матчі поспіль. 7 квітня календарну гру 27-го туру, а 8 квітня перенесений матч 9-го туру. У першому поєдинку сильнішими були львів'яни 5-2. А от матч наступного дня пішов за іншим сценарієм, хоча початок був звичним. Рівняни пропустили першими, не впоравшись із пресингом гостей. 0-1 на 5-й хвилині гри від Мар'яна Пелеха. За 4 хвилини Микита Козлюк відновив рівність. Це дебютний гол молодого вихованця рівненського футзалу за головну команду. На 11-й хвилині гри поєдинок було на годину призупинено через повітряну тривогу. На превеликий жаль, знову ці тривоги. Розібрали ті помилки, які у нас виникли до цієї повітряної тривоги, там деякі аспекти тактичні їх виправили і все, і налаштовувались далі. Після вимушеної паузи гра відновилася, команди обмінювалися моментами і за 30 секунд до перерви Владислав Сорокін вдало зіграв на випередження. Гол у роздягальню. При рахунку 2-1 команди пішли відпочивати. На початку другого тайму гострішими були рівняни, втім м'яч вперто не ліз у ворота. Натомість енергетики вдало розіграли стандарт, вивівши на удар Андрія Теряєва. Той пробив потужно і точно 2-2. За кілька хвилин господарі також показали свою майстерність при стандартах. Малиновський подав, Сорокін продовжив, а Микита Козлюк вдруге вивів кардинал уперед, оформивши дубль 3-2. Дуже приємно, якщо чесно, забивати на такому високому рівні, ще й навіть в такому матчі проти такого суперника екстраліги, топ-рівня, як енергія. Також дуже приємно, що забив не один, а два. Він сьогодні просто довів мені, що це людина, на яку вже можна розраховувати. Львів'яни програвати кардиналу бажання не мали. Команда за 7 хвилин до кінця матчу вдруге відігралася. Володимир Буньо наважився на удар із гострого кута і не прогадав. Костянтин Рафальський із цим пострілом впоратися не зумів. При рівному рахунку енергія почала грати із п'ятим польовим, але забити за кількісної переваги львів'яни не змогли. Відтак нічия у Рівному. Енергія за два матчі набирає 4 очки. Це не той результат, за яким їхав колектив. Дві гри підряд, сьогодні було трошки, можливо, важко, але дві команди були в рівних умовах. Для нас, я вважаю, десь не допрацювало, напевно, на відсотки 75 задоволені, тому що ми хотіли здобути 6 очків, щоб точно закріпити на 4-му місці, але маємо то, що маємо. Тобто хлопці віддались на 100% і, так є, як є. Кардинал був близьким до реваншу за поразку днем раніше, але не вдалося. Попри це грали на перемогу, каже Владислав Сорокін. Гра була, в принципі, складалась для нас непогано. Не знаю, забив, віддав, в принципі, для себе, думаю, це непоганий матч зіграв, але хотілося б перемогти. Вже скільки не перемагали, то вроді є якісь результативні дії, поки вони не приводять до виграшних матчів. Не може дорікнути колективу і граючий виконувач обов'язків головного тренера Євген Ланко. Ділиться, що при такій самовіддачі потрібний результат обов'язково буде. Хоч і не позитивний результат в плані перемоги, але діями хлопців, самовіддачею, агресивністю, там без м'яча, я повністю задоволений. Єдине, що треба поправити, це реалізацію і, звісно, голи є певні такі, знаєте, нелогічні голи, скажімо так, які не повинні були залітати в наші ворота. У двоматчевому протистоянні з енергією рівненський кардинал набирає один заліковий бал. Команда продовжує перебувати на 8-му місці у турнірній таблиці. Попереду ще 4 гри регулярної частини екстраліги. Втім, вище 7-го місця рівняни вже не фінішують. Відтак у плей-офф на команду Євгена Ланка чекатиме протистояння із Хітом або ж Ураганом. Далі у кардиналівців домашня гра проти столичної Аврори. Матч відбудеться 12 квітня у Рівному. Легка перемога. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» каменя на камені не залишила у грі проти столичного «Київбаскету». На домашній арені хлопці Михайла Переверзі максимально агресивно та переконливо розпочали поєдинок. Після першої 10 хвилинки перевага господарів склала 7 очок, а до великої перерви рівняни її збільшили до 19 пунктів. Продовжили розпочати гравці і у другій половині. У підсумку надпереконлива перемога у 34 пункти – 77-43. Найбільший відрив рівнян у матчі склав захмарних 37 очок. У киян не було шансів від слова зовсім. Цікаво, що «Київбаскет» у цьому сезоні ще не перемагав у БК «Рівне». Тричі гравці Михайла Переверзія були сильнішими у регулярній частині і у першому матчі півфіналу теж
взяли гору. У півфіналі тренерський штаб рівнян дав зіграти усім баскетболістам, що були у ростері на гру. Найбільше користі рівнянам приніс Максим Мочалов. На його рахунку 11 набраних очок, 3 підбирання та 2 перехоплення. Найбільше очок у грі команді приніс Дмитро Тимощук – 14, а кращим за підбираннями став Ромео Сміт – 8 підбирань. Гра-відповідь відбудеться 11 квітня у Києві. Якщо рівняни виграють, то вони вперше у власній історії гратимуть у фіналі Суперліги. Якщо програють, то буде третя вирішальна гра за вихід у головний матч. Відбудеться вона у Рівному, але сподіваємося, що все вирішиться у Києві. До слова, це уже історичний сезон, адже свого часу «Пульсар» ставав п'ятим після плей-офф. АБК «Рівне» уже нижче четвертого місця не опуститься. Але ми ж знаємо апетити – все або нічого. Я завжди переживаю після таких перемог за слідуючу гру з тим же суперником. Я в Києві думаю, буде нам дуже важко, тому що рахунок на табло зовсім не каже о ступені сили цієї команди. Просто треба мати характер і лідерські якості на майданчику. Сьогодні не було. Сьогодні ми десь все забули вдома. Всі два дні, що ми готувались. Так, у нас була коротка підготовка до Рівне, так, але в принципі ми готувалися, але вийшли, всі правила одразу забули, почали щось своє грати. Хто ще в ДЮСШ навчився ще, так, то і грали. Я впевнений в кожному з хлопців, що ніякого такого, як сказати, розслаблення ні від кого не буде, тому що всі розуміють, всі розуміють, до чого ми йдемо. І що ми хочемо з цього всього, і тому ми будемо намагатися додати і додати ще сильніше, краще, агресивніше. Від себе і від команди, як ви знаєте, пішов життя Сергій Степанович Шемісюк, і від лиця команди хотів би принести співчуття нашому тренеру Ілії Шемісюку, і цю перемогу ми хотіли би присвятити для Сергія Степановича. Свою перемогу над «Київбаскетом» рівняни присвятили людині-легенді Сергію Шемусюку. Із видатним тренером та керівником напередодні гри попрощалася у Рівному. Сергія Степановича по праву називають батьком рівненського баскетболу. Він серед тих, хто створював першу професійну баскетбольну команду у Рівному. Саме Сергій Степанович дав дорогу у великий баскетбол багатьом знаним сьогодні гравцям. Команда, яку він тривалий час очолював, давала бій усім і ніколи не пасувала перед труднощами. Таким був і сам видатний спортивний діяч. Із квітами до обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи сходяться представники спортивної спільноти Рівненщини, керівники управлінь та закладів, спортсмени, вихованці видатного тренера та небайдужі рівняни. Усі, хто знав, чув, шанував та захоплювався грандіозною працею Сергія Степановича Шемусюка, досі не можуть повірити у те, що батька рівненського баскетболу уже немає поруч із нами. Життя людини-легенди обірвалося на 68-му році. Знайомі не можуть оминути сина Іллі Шемусюка. Обіймають, висловлюють підтримку. Це велика втрата для родини Рівненщини та баскетбольної спільноти усієї України. Терці так само бачать. Сергій Шемусюк помер раптово. Близькі розповідають, зупинилося серце дорогою до заміського будинку. Нічого не віщувало біди. Метр рівненського баскетболу відвідав востаннє домашню гру чоловічої команди «Рівне» проти Старого Луцька. По телевізору переживав за рівнян під час матчу відповіді на паркеті суперника. Опісля традиційно в «Здюшор» із президентом БК «Рівне» розібрали гру. Сиділи в школі, обговорювали, там згадували свої моменти, посміялися. І взагалі нічого не передвіщало нічого. Я поїхав додому, наслідний тиждень передзвонив, що нема Степановича. І у нього були там проблеми з серцем, але це не було таке щось критичне, типу, що от так все могло статися, розумієте? Це для нас для всіх було дійсно шоком. Сергій Степанович жив баскетболом і для баскетболу. Він був рушійною силою при створенні першої професійної баскетбольної команди на Рівненщині БК-93 «Пульсар». Його команду боялися гранди українського баскетболу. Він доводив колектив із провінційного міста до фіналу Кубка України і до четвертого місця у регулярній частині головних баскетбольних змагань країни. Він подарував сотням юнаків та дівчат віру у власні сили. Був дороговказом і людиною із чуйним серцем та стальним характером. Дуже велика втрата.
для всього баскетболу України. Ну, Сергій Степанович – це людина, яка любила баскетбол. Не тільки і в собі, і навколо. Це людина, яка виховала дуже багато людей, по першу чергу. По-друге, це спортсменів-баскетболістів. Це людина, яка дала мені дорогу в великий баскетбол, яка повірила в мене і взяла мене тоді в пульсар. Після завершення активної тренерської діяльності Сергій Степанович очолював обласну спеціалізовану дитячо-юнацьку школу, до створення якої теж доклав чимало зусиль, і у спортзалі якої йому віддали останню шану. Він по можливості ходив на усі баскетбольні поєдинки, давав поради, робив зауваження, мотивував кожного ставати кращим, тягнутися до більшого. Завжди був поруч зі своїми. Що стосується самих ігор, цих переживань, цих емоцій, це була, ця людина була як запальничка. Тобто він якби заводився з любої там мелочі, так як кажуть, кидався на судді, там і на гравців, і просто емоційно сприймав різні моменти. Тобто ця людина жила цим видом спорту, а по-іншому в нашому виді спорту не можна. Із Сергієм Шемусюком пов'язані усі баскетбольні здобутки рівного. Він відкрив цілу плеяду видатних баскетболістів, але й багато чого не встиг. Він був сповнений планів, надій та мрій. Я взагалі не уявляю, що його не буде в залі. Тому що він міг і напіхати суддів, і розказати, хто як зіграв, і всіх підняти настрій, і привітати. І поділитися емоціями позитивними, а тепер цього не буде. Справа, розпочата Сергієм Шемусюком багато років тому, живе та розвивається досі. Нові обличчя, нові обставини, нові виклики. Та усе це упирається на міцні плечі першопрохідця. Цьогоріч у чоловічої баскетбольної команди «Рівне» є унікальна можливість досягнути історичних медалей Суперліги. Це мрія, яка не здійснилася за життя великого баскетбольного метра. Чемпіонки з Рівненщини. Завершився чемпіонат вищої ліги України із футзалу серед дівчат 2009-2010 року народження. Дівочий колектив із Рівненської області «Гощаночка» з двома перемогами та поразкою подолав груповий етап, а у фіналі наші гравчині обіграли суперниць із Києва. Рахунок головного матчу змагань 2-0. Вітаю КФК «Гощаночка» Гощанської ДЮСШ, чемпіон України. Додамо, що фінальний етап чемпіонату вперше в історії проходив у Рівному. Вітаємо команду та тренерів. Так тримати. Сезон завершено. У чемпіонаті Рівненської області з футзалу серед ветеранів у віковій категорії 35+ було зіграно заключні поєдинки. Участь взяли 9 команд. У підсумку перше місце у колектива «Авангард Макшам 35+, який у фіналі здолав гостей із Хмельниччини команду «ХС 35+. Замкнули трійку призерів гравці команди «Рівне Стандарт 35+. Також організаторами було визначено кращих гравців чемпіонату: Юрій Колодюк із ЮТЕРМ КТС у «Бобра» кращий ворот, Віктор Каращенко із ХС 35+, кращий гравець, Сергій Піддубний із «Авангард Макшам 35+, кращий бомбардир, а Богдан Новак із команди «Рівне Стандарт 35+, MVP чемпіонату. Друзі, у нас сьогодні в гостях голова Рівненського міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня, і, звісно, будемо говорити про спідвей. На нашу думку, це пов'язано з тим, що наші спортсмени занадто високо заїжджають. Де б ми не були, всі на нього звертають увагу, на його старти, на його посадку. Чи там в інтернеті багато чого пишуть іноді. Якщо вони тільки тут будуть кваситись, вибачаюсь, не відбудеться прогресу. Гарантую, спортсмен взагалі не повинен злазити з мотоцикла. Він мені нагадав його найкращі роки. Що сходу отак не можна їхати в чемпіонат Європи. Ми вважаємо, що трошки так неправильно. Дають допомогу в розмірі 200 тисяч злотих. Три нових мотоцикла, три нових двигуна по 6 тисяч євро, механік. Ми маємо дотації з міського бюджету, і це дуже важливо. До 2 тисяч глядачів мають пускати. Пане Сергію, були ви кілька днів, можливо, навіть кілька тижнів за кордоном. Двічі, я так помітив, що виїжджали з спідвеїстами. Що там робили і з якою метою їздили, що хотіли досягнути цими поїздками? Вітаю всіх глядачів найкращої спортивної телепередачі на рівненському просторі телевізійному. Вас, як відомого спортивного
журналіста і ведучого. З козирів я зайшов. Так завжди, так має бути. Що я хочу сказати? В цьому році багато намічено задач цілей для наших найкращих спортсменів. І починаючи з березня, ми почали намічену програму виконувати. Як ви знаєте, Роман Капустін, ми анонсували це в інтернеті, в мережах різних, в тому числі на вашому телебаченні, про те, що Роман Капустін підписав угоду з клубом «Мотор Люблін» для участі у спідвей-екстралізі до 24 років, в юніорській спідвей-екстралізі. І отримали ми такий виклик на тренувальний збір. Декілька днів їздили в словацькому Жарновіці на треці, далі ми були в Кросно, за домовленістю тренувалися окремо. З собою ми взяли спеціально Макара Левішина, молодшого брата Марка Левішина, минулорічного бронзового призера чемпіонату світу у класі 125 см кубічних. Ось, тренувалися, це був наш такий перший виїзд, де також в Кросно тренувалися разом з нами, або ми з ними, Марко Левішиним. Місцевим спортсменом вже за декілька років, який тренується в Кросно, виступає, і Андрієм Карповим. Ось, другий виїзд, який буквально закінчився. Про перший виїзд, це свої рідні такі були оглядані, поляки придивлялися до можливостей Романа Капустіна? Так, в словацькому Жарновіці була вся юніорська команда, тренери відомі в минулому спортсмени, які неодноразово брали участь у змаганнях в Рівному, це Мацей Куцяпа та Рафал Тройновський. Так, вони подивилися, що себе представляє Роман Капустін. Ми його анонсували як діючого чемпіона України, ви це знаєте, і серед дорослих, і серед юніорів. Подивилися, допомогли нам в налаштуваннях мотоцикла, повідомили, як йому що поміняти в посадці, в стартах, в налаштуваннях мотоцикла. Ось, і зараз ми були другий раз, на жаль, ми не встигли через наші обмеження по часу перебування за кордоном, ми просто фізично не були попереджені і не встигли ще на один тренувальний збір в самому вже Любліні. В п'ятницю мало бути тренування, а ми вже в п'ятницю були, на жаль, чи на радість в Рівному, тому він там не взяв участь. Сподіваємося, наступні декілька тижнів ми ще раз вийдемо вже конкретно на трек в Любліні, щоб хлопці, тренерський штаб колективу подивився на Романа. Тобто перший виїзд – це Жарновіце і Кросно, а так, другий виїзд? Другий виїзд був трошки інакший, коротший на декілька днів буквально, але ми, власне, виїздили на змагання командного чемпіонату Європи в місті Гданську, де в складі збірної України Роман Капустін був заявлений резервним спортсменом. Ми приїхали туди на всяк випадок, можливо, хтось би не проїхав кордон, можливо, ще щось, можливо, ми могли взяти участь, точніше Роман. Далі ми були на змаганнях, де Марко Левішин виступав, а далі ми вже поїхали до Лєшна, де ще один вихованець Рівненського міського спортивно-технічного клубу Назар Параніцький стартує в цьому році. Нам там дозволили провести також навчально-тренувальний збір. Планувалося, що це буде три дні, однак через опади там перенеслись і спарінг, і тренування по-іншому було. Як завжди, різні такі рутинні речі. Тим не менш, ми потренувалися і також нам показали Макара Левішина. Я вам скажу, що цей хлопчина зараз, ми його вже посадили на 500-кубовий мотоцикл. Ось. Звісно, ми зробили такі налаштування, щоб він не розкручував його на максимум, але цей хлопець вже підкорює знавців польського спідвею. Тому що де б ми не були, всі на нього звертають увагу, на його старти, на його посадку. І взагалі, який він життєрадісний і хоче займатися цим видом спорту. Там дуже люблять таких молодих, активних хлопців, які в такому віці вже потенційно сильні спортсмени. Ось. Так само нам допомогли по Роману декілька моментів, що він міг у майбутньому краще стартувати. Зараз будемо далі працювати в цьому напрямку. І не тільки з Романом, у нас ще є спортсмени інші. Як оцінюєте цей виїзд? І загалом, що можете сказати про ось цей контракт, який підписано з Любліном? Наскільки є хороші шанси у Романа Капустіна все ж таки хоча б кілька гонок провести на чемпіонаті U24? Дуже сильні іноземні спортсмени, менш сильні польські спортсмени в клубі. Мені здається, що там шістка є таких топових гонщиків. З Австрії Кьослер, хлопець такий. Далі Френц Боус з Австралії. Він зараз буквально в неділю посів п'яте місце в відкритому чемпіонаті Словаччини в Жарновіце. Ось четверте місце для легіонера міг би Роман вибороти. Ось серед поляків також має чотири гонщика стартувати. Там є місцеві спортсмени, дворазовий чемпіон світу Черняк. Ось Давід Римпала. Ще хлопці є. Я думаю, що
за нашою попередньою домовленістю, 5-7-8 змагань Роман закваліфікується, буде захищати честь цього клубу. Чому це важливо? Ви маєте розуміти, і вболівальники, сподіваюся, також це розуміють, тому що там в інтернеті багато чого пишуть іноді. Розраховувати на те, що в Рівному, стартуючи серед спортсменів такого ж класу, або, можливо, нижчого, не буде розвитку. Не буде розвитку спортсмена в його професійній підготовці, майстерності, так само, як і помічників, механіків. Центр з підвією нинішнього часу, в нинішній час це Польща. Всі, весь мозок спідвейний, всі тюнери, всі спортсмени найкращі, всі там виступають. Якщо хочеш бути найкращим, треба тягнутися за найкращими. І контракт в польському клубі – це додаткова можливість для в цілому розвитку спортсмена. Він має це розуміти. Ми це маємо розуміти і маємо все робити для того, аби наші спортсмени там стартували. Коли вони сюди будуть повертатися, ви побачите, що це іншого калібру гонщики. Я теж читав багато дуже коментарів, і вони всі зводяться до того, а який сенс, який розвиток українського спідвею ми отримуємо, якщо от наші гонщики будуть виступати у Польщі. Можливо, ти поясниш теж на ширшу аудиторію, дивіться, як всі хочуть український бачити спідвей. Хороші виступи української збірної зі спідвею. Ми готуємо спортсменів для місцевих гонок, турнірів, для того, щоб наші спортсмени не тільки в всеукраїнських змаганнях стартували, але й для того, щоб захищали честь збірної України, як в командних, парних, так і особистих змаганнях. Ще раз повторюся, якщо вони тільки тут будуть кваситись, вибачаюсь, то не буде такого, крок за кроком має розвиватися, розумієте? Якщо ми зараз подалися заявки на кваліфікацію до чемпіонату Європи, далі буде до гран-прі, далі особисті чемпіонати світу Європи серед юніорів. Якщо будемо сидіти, чекати першу гонку, яка має відбутися 19 травня, що ми здобудемо? Не відбудеться прогресу. Гарантую. Спортсмен повинен завжди брати участь у змаганнях. Декілька ліг обов'язково має бути. Можливості виїзду за кордон. Слава Богу, що ці хлопчаки-юніори, вони не потребують додаткових документів. Це ми потребуємо, як старші керівники, додаткові документи для виїзду за кордон, тимчасовий. Професійні, іноземні спортсмени стартують одразу у 3-4 лігах. По п'ятниця, субота, неділя – це польські ліги, по суботам чемпіонати світу Європи відбуваються, понеділок, четвер – англійські ліги, туди дуже важко потрапити. Вівторок, середа – шведська еліт-ліга або Allsvenskan – це перша ліга, по середам також відбувається датська ліга. Чим більше змагань, якщо ви ще в додаток, зараз гонщики професійні 60-70 гонок їдуть. Колись, коли були такі спортсмени, як Джейсон Крамп, триразовий чемпіон світу, Лі Адам з Австралії, Нікі Педерсен, Тоні Рікардсон їхали по 120-130 змагань в рік. Спортсмен взагалі не повинен злазити з мотоцикла. Це є м'язова пам'ять. Так як ми сідаємо за руль автомобіля, ми навіть не задумуємося про те, що ми робимо. Так само спортсмен має відчувати, як він на старті щеплення пускає, скільки газу крутить, на якій посадці йому треба їхати, як налаштовувати. Професійні спортсмени, ось ми були на декількох матчах, в тому числі зі збірною, виходять одне коло, дивляться, і всі одразу біжать до мотоциклів механіки. Вони вже знають, які мають бути зірочки, яка довжина мотоцикла ланцюгів, який тиск в покришках і так далі. Які жикльори поставить, розумієте, це дуже... З трибуни цього люди не можуть це побачити, відчути, вибачаюся, але й зрозуміти. Це треба просто цим займатися, це відчувати, знати. Ну, будемо надіятися, що так і трапиться, наберуться наші досвіду за кордоном. Обов'язково. І повернуться на наші рівненські і українські треки. Так. Чекаємо також Романа Капустіна, щоб він дебютував в екстралізі U24 цього року. І, зокрема, мав він можливість вже проїхатись на офіційних змаганнях, але не потрапив, був резервним. Це так я підвожу дуже хитро до командного чемпіонату Європи, де було 5 наших спортсменів збірна України. Як ти оцінюєш їхній виступ? Можливо, хто найбільше вразив з наших спідвоїстів? І чи могли вони краще? Тому що і самі загонщики говорили, і тренер збірної, що могли краще проїхати. Дійсно, могли проїхати. Нестабільні результати, нестабільна форма у спортсменів, які були заявлені у ці змагання. На мою думку, і не тільки на мою, найкращим спортсменом з п'ятірки заявлених був Станіслав Мельничук.
Він стартував найкраще, зі старту виходив, проходив дистанцію. Там була в цій гонці величезна проблема – перший віраж. Зараз в Данську декілька змагань вже відмінили на найближчі вихідні. Вони там щось зробили з дренажем, заливає перший віраж, дуже вологий. І всіх спортсменів піднімало, ось в цьому віражі збивали один одного і так далі. Станіслав Мельничук показав, що він після перерви в стартах відновив свою форму. Як на мене, це його в такому стані, як він був, з якими амбіціями, як активно він їхав гарно, і в кучі спортсменів, оцій от в квартеті цьому, як він їхав, він мені нагадав його найкращі роки. 15, 16, 17 роки – це були його, на мою думку, найкращі, коли він об'їжджав гонщиків з екстраліги. Ось це був той Станіслав Мельничук, якого ми пам'ятаємо і знаємо. Другим по результативності був Марко Левішин. На жаль, через ось ці проблеми в першому віражі, де його також два рази підняли, він не набрав ті очки, які міг. У нього було падіння-виключення, 3-3 і падіння. Ось, повернувся після величезної перерви, більше ніж 2 роки, Андрій Карпов. Він їздив, тренувався в Польщі. Знаю, що тренувався в Червонограді. Він має багато поїздити, щоб відновити свої найкращі кондиції. Він дуже старався, він дуже хотів. На жаль, набрав лише 2 чи 3 пункти, але це були дуже бойові пункти. Він міг краще, стартував, виходив навіть на лідируючі позиції. Це треба поїздити. Те, про що ми говорили, що сходу отак не можна їхати в чемпіонат Європи. Тим паче там були хлопці, такі як Лебедєв Гран-прі, Фредерік Лінгрен, віце-чемпіон світу, Антонія Лінбек, колишній чемпіон світу серед юніорів, гран-прі. Ви розумієте, так, про що ми говоримо? Четвертим по результативності був Назар Парніцький. Так, він, в нього там є проблеми певні з двигунами, він ними поки що жонглює. Клуб з Лєшно йому забезпечив. До речі, ви знаєте, я хочу ремарку зробити про те, чому мають виступати в Польщі. Давайте правді вічі подивимося. Звичайному юніору, який в польському клубі на аматорському контракті, хто дійсно туди кваліфікується, надають допомогу в розмірі 200 тисяч злотих. На підготовку до сезону. Це 2 мільйони гривень. Це суто, що підготуватися до сезону? Я не можу, що вам ще сказати? На одного спортсмена. На підготовку до сезону. Ми були в Кросно, були в Лєшно, подивилися, як забезпечені гонщики. У одного хлопця 19-річного 3 нових мотоцикла, 3 нових двигуна по 6 тисяч євро, механік, бус. Людина займається, розумієте? Йому надають всі можливості. Це зовсім не те, що ми маємо на сьогоднішній день не тільки в Рівному, хоча у нас найкраще, а в цілому в Україні. Це не до порівняння. Це пов'язано, звісно, з економічними умовами і з тим, що спідвей в Польщі один з двох топових видів спорту. Спідвей і футбол. У них є телетрансляція, їх федерація дуже чітко працює, надає допомогу клубам. За те, що вони виховують дітей в класах 125 і 250, у них є дотації з федерації. У нас цього немає. У нас завдяки тому, що нам вдалося в 16-му році через муки і все, що угодно, створити комунальний заклад, ми маємо дотації з міського бюджету. І це дуже важливо. Без цього не сталося б те, що ми маємо. Наш Марко Левішин, вихованець найкращий нашого клубу, майстер спорту міжнародного класу на афіші змагань в Польщі. Це досягнення. Цей хлопець здобув 3 рази чемпіонат Кубок МАСЕК, фіналіст чемпіонатів світу Європи юніорських. І челлендж Європи він взяв. Розумієте, це дуже важливо. І наступні за ним Парніцький, Капустін, Макар Левішин, є ще інші хороші гонщики в Рівному і не тільки. І це було важливо. Без цього не буде спідвею. Треба це розуміти. Навіть в умовах війни, навіть в умовах війни ми маємо величезні шанси далі це розвивати. Маємо шанси. Ось. Повертаємося з чемпіонату Європи із Польщі до України. Чи варто очікувати рівненським любителям спідвею на гонки на рівненському мототреці? І чи будуть вони з глядачами? Що для цього потрібно? З того, що мені відомо, як члену федерації, як обласної, так і всеукраїнської, те, що в цьому році, згідно постанови Кабінету міністрів, від грудня місяця дозволено проводити спортивно-масові заходи з глядачами. В цьому місяці, у квітні, має відбутися комісія на стадіоні, можливо, буде початок травня, але однозначно перед першими заявленими в календарі змаганнями 19 травня має відбутися прийом стадіону. Будуть представники Рівненської обласної військової адміністрації, різні служби, де мають узгодити дозволи про кількість глядачів, які можуть відвідувати трибуни. Це залежить від того, скільки укриттів
навколо стадіону знаходиться. Я не можу на себе брати відповідальність за те, скільки допустять, але я сподіваюся окремо, що до 2000 глядачів мають пускати. Розібралися, глядачі будуть. На які гонки варто чекати? Скільки змагань пройде у Рівному? І з ким ми конкуруємо за ці змагання? Попередньо зараз заплановано 3 етапи особистого чемпіонату України в особистому заліку. Один етап чемпіонату України серед пар, Кубок України. Також декілька турнірів. Можливо, це буде ще додаткові етапи Кубка і чемпіонату, можливо, інші турніри. Поки що ще остаточного рішення по кількості змагань не прийнято. Найближчим часом буде більш відомо, ми про це повідомимо. Конкурент – це Червоноград, ми з ними змагаємося. Червоноград також будуть проводити змагання. В Рівному ви самі знаєте, що є декілька організацій, які цим можуть займатися і хочуть займатися. Ось. Буде домовлено все, я сподіваюся. Головне, щоб спортсмени були, які мають готуватися на збірну України. Ось, я чекаю від вас ще одне питання. Мені здається, ми забули ще про 5-го спортсмена, так? Якщо повертатися до чемпіонату Європи, так. Там був ще також вихованець рівненського спідвею Віталій Лисак, але він не їхав, тому що, як пояснив головний тренер збірної, він вирішив Назара Парніцького поставити, тому що Назар вже мав якісь тренування, практику, а Віталій Лисак ще цього року не виїжджав. І ось таке було рішення головного тренера збірної. Так, що хочете ви сказати? Назара Парніцького поставили на 5-й номер, тому що він є юніором. З 5-го номера юніор після 5 заїздів вже може змінювати будь-кого зі спортсменів основної четвірки. Ось. І що відбувалося? Що відбувалося, навіть він на початку міг вже міняти, резервний спортсмен. А при програші в 6 очок можна було будь-який момент протягом 20 заїздів замінити також будь-якого спортсмена. Ось, і наскільки, так як такі рішення приймає тренер і тренерська рада, то ви самі бачили, який результат є. Чомусь хтось виїхав, чомусь хтось не виїхав. Це все. Я не тренер, не можу в це втручатися. Ось, є тренерська рада, є тренерські рішення. Хочу особисто привітати нашого головного тренера національної збірної з 81-річчям, яке було нещодавно, пару днів назад, Сергія Вікторовича. Ось, так що найкращі побажання. Сподіваємося, що в майбутньому відбір до збірної України, особливо в командній першості, буде, скажімо, більш справедливо відбуватися. На початку минулого року нам було повідомлено, що перша трійка чемпіонатів України першочергово матиме право вибору участі у міжнародних змаганнях у наступному сезоні, тобто в цьому році, так? До кінця року трошки змінилися всі ці тлумачення. Ось. І те, що діючий чемпіон України не потрапив до складу збірної, маючи на це не тільки шанси і можливості, а взагалі за спортивним принципом, ми вважаємо, що трошки так неправильно. І якщо ми візьмемо, наприклад, знову ж таких поляків, так, у них проводяться чемпіонати, де офіційно по регламентам прописано, що, наприклад, золотий шолом Польщі, золотий каск. Там ясно написано, що всі, хто беруть участь, перша шістка кваліфікується до відбірних змагань гран-при і чемпіонатів Європи. Я не буду зараз цитувати. Ці домовленості ще були про першу трійку, це суто усні домовленості. Протягом сезону все постійно, протягом там 2-3 місяці все змінюється. На нашу думку, це пов'язано з тим, що наші спортсмени занадто високо заїжджають. Як вона там далі є, не знаю. Тренерська рада – це їхня прерогатива приймати такі рішення. Ну і вважаючи, можливо, що… Можливо, як ми вже зачепили цю тему, поговоримо про формування збірної, тобто як воно відбувається, якщо немає десь прописано якогось чіткого розподілу, хто їде, хто не їде, то як це все відбувається? Як відбирають спортсмени, які будуть представляти Україну на міжнародній арені? Звісно, що дивляться і на результати в внутрішніх змаганнях. Звісно, що ті, хто займаються декілька років цим видом спорту, в тому числі тренерський склад, вони дивляться і знають силу кожного спортсмена індивідуально. Так? Якщо ми візьмемо до уваги, що Андрій Карпов і Станіслав Мельничук взагалі не брали в минулому році в внутрішньоукраїнських змаганнях участі, тим не менш ми всі розуміємо їхню силу. Потенційно сильні спортсмени. Про що я казав, Мельничук був найкращий. Карпов також в чудовій формі може бути поступово. Але таким чином, коли знову ж таки наймолодший чемпіон України, 16-річний, зараз уже 17-річний Капустін, як діючий чемпіон не потрапляє в збірну,
і дає можливість, уступає. Ми не, навіть не сварилися, в інтернеті там багато, я знаю, дуже писали всякого, кому цікаво, почитайте. Розумієте, таким чином закривається тоді, втрачається цінність чемпіонату. В Польщі колись такі були проблеми, зараз ця проблема з'явилася у нас. Навіщо проводити чемпіонат України, якщо потім чемпіон України не отримує можливості виступати в серйозних змаганнях? Треба прописувати якесь положення обов'язково на рівні Федерації мотоспорту України, де буде це вказано. І все, і притримуватись цих положень. Наприклад, знову ж таки в Польщі. Наприклад, знову ж таки в Польщі. Все, місцеві спортсмени дуже сваряться, що є регуламіни і так далі, регламенти. Але насправді, як написано, так і виконується. І коли закривається шлях хлопцю, який потенційно може 10 років займатися і нас їх радувати, ну то ми закриваємо йому шлях до розвитку. Вирішувати треба на доріжці будь-які спори і так далі. Ну, я думаю, що ми теж дійдемо до цього, що буде все згідно регламенту, але тут варто зауважити, що Роман Капустін, він є членом збірної України, просто так. Він не поїхав на командний чемпіонат Європи, так. Тому що, от, я так розумію, рада тренерів чи рада... Визначили, що є більш достойні, так. Так, але він член збірної, він може поїхати на наступні змагання в складі збірної України. Це щоб так. Для глядачів було зрозуміліше. Ну і так наостанок поговорити про тренування, чи вже тренуються спідвеїсти вашого клубу, можливо, клубу Марченко Спідвей Рейсинг на мототреці, чи є вже якісь тренування? І це перша частина питання, друга, так теж коротенько. Де беруться спідвоїсти? Чи є прихід нових майбутніх легенд і майстрів? Так, поки що в Рівному ще не проводили жодного тренування. Знаю, що в місті Червоноград буквально сьогодні вже тренування проводиться, і перед чемпіонатом Європи тренувався Андрій Карпов. Знаєш, там ще Станіслав Огородник з ним тренувався. Один чи два дні вони тренувались. Це єдині тренування, які провелись до цього часу на території України. Ви знаєте, їздили за кордон, де нам дозволили тренування. До речі, що тут відбувається у наших опонентів, не опонентів, не знаю, як назвати. Ще одного клубу. Суперників. Ну, чого суперники? Ми маємо насправді всі співпрацювати, ми готові до співпраці. Ось, і на нормальних умовах домовитись про те, хто коли тренується. Ми навіть пропонували, у нас вже відбулося декілька зустрічей, завтра ще має бути одна. Ми пропонували об'єднати наші зусилля. Дешевше буде для одного, для другого клубу. Тобто використовувати надувні борти, тому що всі, хто займається спідвеєм, чудово розуміють, що ті борти, які на балансі комунального закладу, набагато свіжіші пізнішого року випуску, ніж ті, що зараз знаходяться на мототреці. І, на жаль, трошки не в тому стані, там ми і так їм давали в допомогу наші дві секції і на тренування, і на змагання. Ось, співпраця вона дозволить і економити гроші, скажімо, і пускати їх на інші цілі, бо найважливіше для гонщика, для спортсмена – це його інструмент. Інструмент – це мотоцикл. Чим краще готовий мотоцикл, тим більше шансів у спортсмена показати достойний результат. Тобто, чи правильно розумію, зараз ведете перемовини, щоб тренувалися обидва клуби в один той самий день? Можливо і так. Або в інші дні, або розподілити. Ну, дуже багато там пунктів, про що ми говоримо. Але я хочу сказати одну річ, що ті умови, які нам запропоновані, нам... Ну, це, можливо, трошки не так, як має бути, але іноді за кордон легше з'їздити і отримати більше знань і вмінь, і там потренуватися. Але ми, Рівненський міський спортивно-технічний клуб, створені для того, щоб розвивати спідвей в місті Рівне. І ми минулому році восени набрали нових хлопців. Зараз ми знову, до речі, об'являю набір. Можете мій телефон вказати, якщо це дозволить ефір. Нехай дзвонять батьки, які хочуть, щоб їхні діти займалися спідвеєм. Одразу попереджаю, це не простий шлях, це складний шлях. Ну і дорогий. Дорогий шлях, да. Ми, як мога, максимально забезпечуємо наших спортсменів технікою, ось, і запчастинами. Але цим треба займатися декілька років послідовно. Тільки тоді можна розраховувати на результат. Ми цей результат можемо дати. Наші вихованці, ви бачите, вже заповнюють збірну України, виступають за кордоном.
Все буде добре. Ну і наостанок 19 травня ці змагання будуть у Рівному чи в Червонограді? Це в Рівному. Це так. В Рівному і вже особистий чемпіонат України, перший етап має відбутися. Так. І є спортсмени, які, як до речі, так наостанок, як відбувається відбір? Тобто, хто хотів, той заявився. Всі, хто хочуть, заявляються. Так, є регламент чемпіонату України, згідно якого розписано, якого віку спортсмен в якому класі може стартувати, відповідні класи мотоциклів. Хто хоче, заявляє спортсменів. Є спортсмени, які мають умови з клубами, клуби подають заявки. Є спортсмени, які мають, скажімо так, індивідуально займаються. Вони також можуть подавати заявки з інших міст. Ну, чекаємо тоді на відновлення спідвейного сезону 19 травня. Вам дякую за розмову, дякую, що завітали. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із головою Рівненського міського спортивно-технічного клубу Сергієм Головнею про спідвей, про останні перипетії. І вже знаємо, що 19 травня на Рівненському мототреці будуть гонки зі спідвею. Ну, це поки що попередньо, але сподіваємося, що все ж таки вони в заплановані дати відбудуться. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!